Божевільний росіянин вбив двох українців у Німеччині, а пришелепкуватий Путін лякає світ аналогом НЗРК С-500. Питання передачі Україні ракет «Таурус» зрушило з мертвої точки, а Австралія готує для нас допомогу на 100 мільйонів доларів. А також окупанти взялися викладати в школах, а Таджикистан фактично закриває кордони з РФ. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Зарізав біля торговельного центру. В Німеччині росіяни напали з ножем на українців. В результаті 36-річний чоловік помер на місці від важких травм. Другий українець, якому нещодавно виповнилося 23, загинув у лікарні. По гарячим слідам знайшли і підозрюваного. Ним виявився 57-річний росіянин, який проживав неподалік. Чоловіка затримали, а справу передали до суду. Причини конфлікту наразі невідомі. Якщо на таке звірство здатні цивільні, то чого очікувати від контужених СВОшників, навіть уявляти не хочеться. Але в Росії це, очевидно, нікого не бентежить. Учасників війни проти України там зібрались масово перевчати на шкільних вчителів. Зокрема, у всіх педагогічних вишах країни організовують центри із перепідготовки вчорашніх окупантів. Колишні зеки та вбивці будуть викладати новостворений предмет «Основи безпеки та захисту батьківщини», а також займатися зі школярами початковою військовою підготовкою. Особливо гарно ця концепція лягає на російську статистику вбивств серед колишніх учасників так званої СВО. До слова, недоветерани після повернення з фронту уже позбавили життя більше сотні цивільних росіян. Тож, як проходять будні майбутніх педагогів? Далі у сюжеті. Герої-вбивці, оголошені новою елітою в Росії, не забувають про своє коріння. За підрахунками верстки, за останні 2 роки окупанти, що повернулися з війни, вбили понад 100 осіб. Особливо показовий той факт, що помиловані колишні ув'язнені, звичайно, задають темп. На їхньому рахунку 44 вбивства після повернення з війни. Але і військові, що не сиділи раніше, практично не відстають, вбивши 32 людини. От вони точно не еліта. Повторю, подлинна, настояща еліта – це всі, хто служить Росії. Труженики і воїни, надіжні, перевірені, ділом доказавши свою преданість Росії. Достойні люди. До надійності та гідності цих людей все ж є деякі питання. Адже трохи більше року тому об'єктивний портрет ідеального окупанта сформулював нині покійний Євген Пригожин. Хто нам нужен? Понятно, що ви всі молодці, всі нужні. Но ідеальний кандидат, так скажем, Ілья Муромец со строгого режиму, не в первый раз судимый. Это 30-45 лет от роду, крепкий, уверенный в себе, выносливый, желательно отсидевший пятнашку и более, желательный впереди пятнашка и более, желательно не один раз за убийство, тяжкие телесные, разбой. Трансформація Іллі Муромця з суворого режиму в надійну нову еліту відбувається дуже банально. Роззмі просто замовчують злочини російських окупантів, які повернулися з війни. Найчастіше ні держоргани, ні ЗМІ не повідомляють про бойове минуле вбивць, а самі злочини подаються як стандартні кримінальні зведення, тому залишаються непоміченими. Російські зеки, добровольці та контрактники – це така собі нова соціальна група, яка є фундаментом цього режиму. Обряд відмивання пролитої крові кров'ю українців відкрито підтримується керівництвом фашистської держави. Коли вони скупають кров'ю, осуджені, в тому числі і по тяжким статтям, вони скупають кров'ю своє преступлення на полі бою, скупають кров'ю в штурмових бригадах.
Под пулями, под снарядами. До чого призведе подібний підхід, прогнозувати нескладно. Так, в одній зі шкіл підмосковних котельників восьмикласникам проводить уроки Олександр Глазов, куратор сумнозвісного синього кита. Засуджений у 2019 році за підбивання школярів та підлітків до суїциду. Ще цікавіше розвивалася доля іншого вбивці – Івана Росомахіна. У 2019 році він убив односельчанку в Кіровській області, за що у 2020-му отримав 14 років колонії. Але спокута пройшла успішно. І в 2023-му нова еліта повернулася додому. Місцеві безліч разів скаржилися на героя, який після повернення з війни постійно напивався і розгулював селом Сокирою. Вилы, топор, нож. И идет, орет. Убью всех, перережу всю семью. Орет. Ну и повернул в гараж, а там уж я не видела, что. Вы опасаетесь, что... Очень. Мы ночи не спим. На скарги місцевих поліція відповіла обіцянкою простежити за буйним сусідом. Але не минуло кількох тижнів з моменту публікації сюжету, як помилований Путіним Іван Росомахін зарізав 85-річну жінку. Розчленування, застосування м'ясорубки, вбивство ветеранів Другої світової, спалення матері на очах доньки – це лише деякі деталі зі справ елітних нелюдей, які брали участь у загарбницькій війні. Воюючому, кривавому диктатору потрібні людожери, а тому людожерство оголошується новою державною нормою. Ця програма буде строїтися, підтримуватися стандартом, що і наші кращі проєкти. Вища школа державного управління, яку називають школи губернаторів, а також конкурс «Лідери Росії». Їх випускники виходять на високі позиції во многих сферах. Даже становятся министрами, главами регионов. Участниками программы здесь смогут стать военнослужащие и ветераны с высшим образованием и управленческим опытом, независимо от звания и должности. Ну і, схоже, до такої країни абсурду не хочуть їхати навіть вчорашні друзі. МЗС Таджикистану радить своїм громадянам утриматися від поїздок в РФ. Таке рішення, вочевидь, пов'язане із масовими відмовами їх громадянам у в'їзді в Росію. Після теракту в концертному залі Крокус Холл до таджиків з боку Кремля особлива увага, кажуть аналітики. Перевірки іноді тривають по кілька днів. Також в самій РФ значно зросли ксенофобські виступи проти мігрантів із Центральної Азії, констатують правозахисники. Тож, схоже, звичні поїздки на заробітки доведеться таке відкласти. А от Україна лише розширює кількість своїх друзів в різних куточках світу. Причому виражається це не у словах, а у реальних діях. Так стало відомо, що Данія закупить для України зброї на майже 30 мільйонів доларів. Причому цим значно зміцнить наш ВПК. Адже закуповувати озброєння планується у українських виробників. Таку інформацію оприлюднила прес-служба Міноборони України. Австралія, в свою чергу, готує для України допомогу на 100 мільйонів доларів. 50 мільйонів мають піти на зенітні комплекси, ще стільки ж на безпілотники. Також Польща сподівається, що із мертвої точки зрушить питання передачі Україні ракет «Таурус». Таку думку висловив міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Чиновник каже, після оголошення про надання нам атакамсів, в Берліні тепер можуть переглянути свою позицію. Ну і чим же на все це буде відповідати Кремль? Звісно ж, аналоговнітними розробками. Чергову непереможну зброю презентував російський ВПК – модернізований комплекс ППО С-500. На що здатна ця система та чи дійсно українцям варто її боятися – дивіться далі у сюжеті.
Кремлівська пропаганда лопається від щастя та почуття власної, як їй здається, гідності. Ще пак, адже Росія заявила про взяття на озброєння новітніх зенітних ракетних комплексів С-500 «Прометей». Про це відрапортував особисто міністр оборони РФ Сергій Шойгу, заявивши, що у 2024 році до військ російської армії надійдуть перші зразки новітнього озброєння. Цього року до військ надійдуть перші зразки зенітно-ракетної системи нового покоління С-500 у двох модифікаціях – зенітно-ракетні комплекси дальньої дії та комплекси протиракетної оборони. Але, як відомо, робити гучні заяви в Кремлі – не мішки совати. На словах, у новому поколінні російських зенітних ракетних систем застосовується принцип роздільного вирішення завдань, а саме знищення балістичних та аеродинамічних цілей. І що значно важливіше, хай на папері, але робити все це ЗРК буде на відстані у 500, а то й 600 кілометрів, запевняють у Кремлі. В принципі, те, що вони зазначають, подає певні такі ознаки того, що це здебільше якісь мрії, ніж реальність. Говорить о том, що такий комплекс дійсно може прихватувати якісь серйозні цілі на великому розстоянні, мені кажеться, це преувеличення. Якщо бути точним, то виставляючи на показ свою нову зброю, у Кремлі навмисно приховують маленький нюанс. Щоб відповідати заявленим Москвою характеристикам дальності ураження у 1500 кілометрів, новий комплекс С-500 має супроводжувати чи не ціла ескадра розвідників. Стрелять на такі розстояння сама по собі вона не може. Їй для цього необхідна підтримка з воздуха. В частності, коректировка і до наведення самолітами дальньої радіолокаційної розвідки і наблюдення, такими як А-50. Тобто без А-50 сама по собі система С-500 на такі розстояння не стріляє. Це хороша станція. Вона дійсно може обнаружити високолітящі цілі на великому розстоянні. Високолітящі цілі. Она действительно может перехватывать, по крайней мере, так характеризуются цели, которые летят с большой скоростью, то есть которые летят до 1,5-2 км в секунду. Но рассказать, что просто мы видим на 600 км, и у людей складывается впечатление, что как бы к ним не подлетал, нарисовали, наверное, вот тут стоит станция навколо Москвы, например, возле Москвы, и нарисовали циркулем, если смогли, 600 км. И вот все, что вокруг 600 км от Москвы, то есть мы на любому, на север, на запад, на восток, на юг, мы все видим и все мы собьем. И на цьому проблеми нового російського зенітно-ракетного комплексу, на щастя для нас, не закінчуються. Для захисту цих систем потрібні менші системи протиповітряної оборони. Це можна означати, що у цих систем є така сліпа зона, і вона може бути доволі потужна. Нічого унікального в С-500 нет, поскольку це модернізація С-400, С-400 – це модернізація С-300. Тобто, в принципі, очередний етап модернізації старої совєтської системи, зенітно-ракетної системи С-300. Я не думаю, що вони зготовили щось більше, ніж поки що опитні образи. Тоді постає логічне питання, навіщо все це Кремлю? Відповідь, за словами аналітиків, елементарна. Таким чином, нехай лише й на словах, Кремль намагається переконати своїх нечисельних союзників в тому, що армія РФ має хоч який-небудь потенціал. Планувалося, що тільки в 2025 році буде зроблено постанова на озброєння в Російській Федерації і будуть військово отримувати цю систему. Але, як бачимо, поспішне прийняття на озброєння і начебто переведені перевірки в лютому цього року, це більше підкреслює про те, що Росія значно так похибила зі спроможностями своїх С-400 та С-500, які, як ми бачимо, дуже гарно справляються з нашими атакамсами, тільки власною жертвою. Тому, насправді, ми можемо казати, що Росія, скоріш за все, використовує як пропагандистську машину ці системи для того, щоб показати своїм партнерам, які закуповували С-300 або С-400, що все ж таки у них є розробки перспективні, які можуть при невеликій, наприклад, модернізації все ж таки відповідати сучасним вимогам. Та от невдача. Слова російського командування сильно розходяться зі справами. Поки Шойгу і його картонні генерали з усіх пропагандистських прасок розповідають,
розхвалюють російський комплекс С-500, його старший брат С-400 насправді щоразу доводить все, на що дійсно здатна хвалена російська армія. А що робити після того, як в Джанкої був знищений цілий дивізіон С-400, який не збив ні одної ракети Атакамс? Нужно показати, що є щось краще, ніж С-400, і взагалі, що російський воєнно-промисловий комплекс продовжує штамповати не маючи аналогів в світі якісь вундервафли. А може? Ні, не може. А може фонарик зору світити? Ні, не може. Що це таке? Ну, це просто дитячий сад якийсь. На цьому у мене все. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки не забувайте ставити нашому відео вподобайки, аби YouTube рекомендував його іншим. Та підписуйтеся на наш канал, щоб першими знати все про Україну сьогодні.